Добрый день. Добрый. Марк, вторые сутки в интернете идет информация, что «Свобода» идет на местные выборы совместно с «Правым сектором». Как вы прокомментируете такую информацию? Поки що не можу нічого сказати, бо я не отримав ще наказу від проводу, офіційного наказу, і я інформації достовірно не знаю. Знаю тільки, що, була заява Олега Тягнибока офіційно в СМІ, ось, а заяви нашого провідника Дмитра Яроша ще не було, тому чекаємо на наказ. Понятно, спасибо.